але Марена й Купала – основні дієві особи обряду. Підв'язували плахту і фартуха, скріплювали однією чи двома крайками, а шию прикрашали намистом. На ноги задягали сап'янці, а подекуди й каптур. Багато свят, пов'язаних із рослинним світом, травами, прийшли до нас ще із часів дохристиянських. Ось і сьогоднішнє Івана Купала. Його люди слушно називають ще святом надії, щастя, долі. Сонце було прообразом свого покровителя Дажбога, а тому його річний цикл співпадав з певними ритуальними дійствами, серед яких Купала знаменувала літній сонцеворот, тобто найвищий культ сонця. Мабуть, ніде в світі немає величнішого і яскравішого свята, ніж наше Івана Купала. Купальський вечір – молодості світ, купальський вечір – вишита сорочка, а десь у нетрях свій чарівний світ вже розкриває папороть волошка. Коло Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною над нашою рожею червоною. Ой, на горі жито, а в долині просо, стороною дощик іде, ще й дрібненький, та на наш барвінок зелененький.
Вище, Петри, наше купайло тримай. Та вище, куди вже вище? О, а це ще що таке? Марена! Подивіться, яка марена! Ой, купалочка купалася, та на берегу сушилася. Чубка риба красно ткала, а рак на байрак. Цивка сучить, а муха горюха їжу містить. Комар пищить, воду носить. Ану, топимо ту марену. А давайте хлопимо, Пісонька її наверх зринула. На гряной неділі русалки сиділи, ой, рано, рано, русалки сиділи, русалки сиділи, дівочок гляділи, ой, рано, рано, дівочок гляділи. Купало, купало, де ти зимувала? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі. Хлопці, а чи дозволите нам гуляти разом біля купала? А що ви нам за це дасте? А ми вам пісню заспіваємо. Ой, вінку, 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 кричати барвінку, я тебе пила з вечора до ранку, я тебе пила з вечора до ранку, та й повісила його на зубочку у вишневому зеленім садочку, у вишневому зеленім садочку, а мати взяла, милому віддала, коли б знала я, краще б його брала, коли б знала я, краще б його брала.
Біля літньої води. Журавлі налетіли, журавлі сіли, впали на рілі, сіли, впали на рілі, де журавка ходила, де журавка ходила, там пшениця вродила, там пшениця вродила, де журавель походив, де журавель походив, то там кукілю родив, то там кукілю родив. Налетіли журавлі, налетіли журавлі, сіли, впали на рілі, на рілі, сіли, впали на рілі,
повертаються спомини, мов перелітні птахи. Туман вийде за море, коли настане світанок, вітер сховає зорі, зніме з ночі серпанок. Насипав під ноги спомини, скажи, скільки їх, а ті, що були найдорожчими, лишились в долонях моїх. Спомини, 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 там, що живем я і ти. Спомини часто наповнені світлом краси й доброти. Спомини, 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 швидко минають роки, знов повертаються спомини, мов перелітні птахи. Спомини часто наповнені світлом краси й доброти. Спомини, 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 швидко минають роки. Дякую. Тож продовжуйте в такому ж самому гарному дусі. До побачення, до нових зустрічей. А свято продовжується. Ой, сади, цвіли все вишневі, ой, на всі святки, на всі празднички, ой, луги мої все зелені, ой, сади, цвіли все вишневі, кругом дерева
Ой, пустіть віночки. Ой, полинь віночку на долю. Заступник голови районної державної адміністрації Лясковський Володимир Іванович. Ваші оплески. Міський голова Хоптанець Віктор Анатолійович. Заступник міського голови Парам. Плохо мы еще воспитываем нашу молодежь. Жить, как говорится, хорошо. А хорошо жить еще лучше. 533 от Рождества. Вот вы говорите, царь, царь, а вы думаете, Вчора, коли було світу, щось про кохання шепотів, деревом тихо вітер, коли на тебе я чекав, у тиші вечорові, нам соловейко заспівав мелодію любові. Ми з тобою, літом зачаровані, ми з тобою, наче квіти, долею мальовані. Розпочай почуття незнані, ми з тобою, кохані. Ми з тобою літом зачаровані, долею мальовані, і серці розквітають, почуття незвані, ми з тобою проживемо у палкім коханні. Ми з тобою літом зачаровані,
розквітати квіти, долею мальовані наші серці розквітають. Почуття не знаємо, ми з тобою проживемо, у палки кохані, ми з тобою, літом зачаровані, ми з тобою, долею мальовані наші серці розквітають. Почуття не знаємо, ми з тобою проживемо, у палки кохані. Дуже
Ми колись на світ приходим і маємо колись піти, а між тим життя й пригоди, шлях нелегкий до мети. Ми повинні відповісти на запитання буття і вписати в аркуш чистий вірші нашого життя.
маленькі крила, наче в човника відкрила. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка читач, тарара, бджілка читач, тарара, бджілка читач, тарара, бджілка. Бджілка читач, тарара, бджілка читач, тарара, бджілка читач, тарара, бджілка. Маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, та тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Далі за річкою срібний зорепад, і воно порічковий сівчастої сад, літньою долиною туне поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де сіно з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх дітей сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть осмемоло, грішний разом справедливим дуетом. Музика над тишею, кожна струна гра, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де
синій гай, зелений гай. Там покохав, як я твої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як я твій веселий голос май, веселий гай. Там ти знала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музика, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музика, грай. Може все забути, може все забути, може все забути. Приготувався до втечі знов, упав мені на плечі цей прозорий синій вечір, вічний попередник ночі. Знов зірки вгорі іскряться вниз, у зорепада мчаться, хай тобі вночі насняться мої темно-карі очі, що зі мною